запись, йде зйомка? Йде. Андрюха тяне. Монстра якогось. Добре є, да? Файний, він файний, воює, файний старий. Давай, давай. Інтересно, що ти тянеш? Певно, форель. Тільки дивися, йому не порви леску. Нехай тормоз працює, не вдумайся. Чого, ти довго ще будеш тягнути? Батарейка сідає. Сідає батарея? Да ладно, ладно. Гуляєте? Ну давай, давай. І риба є. Андрюха, риба. Андрюха, то ти закидає, Андрій. Я закидаю. Блядь, бо то траут, напевно. То траут, дуже великий траут. Бери його, то великий траут. Конкретно. Це дуже, Андрюха, це рідкість, це вообще тобі подарок. Це подарок від Олега. Хороший. Але ще ні, Андрюха, ще ні. Давай, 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 бери, Андрій. Все, є. Але траут, йо. Ну ти, блядь, дав. Це супер риба. Охереть. То нормально в Канаді називається unlabeled fish, you have to put the bag.